Три тижні в окупації були жителі села Лукашівка на Чернігівщині. Наразі воно звільнене від російських загарбників. Люди розповідають, що росіяни розставили свою техніку у дворах, а склад зброї розмістили у церкві. Місцевих жителів вони залякували, 4 рази виводили на розстріл. Який вигляд тепер має село, дивіться далі. Они пришли меня, ну, говорят, сейчас убьем, а у меня сын не ходит. Он на 4 точках ползет и кричит: с тобой, папа, не трогайте его. Представляете, как это? Это у них такое развлечение. В цій родині 3 дітей. Ігор розповідає, діти краще знають, скільки разів його виводили на розстріл. Він сам нарахував 4. Вивели сюди. Сначала поставили тут на колени, вот. Потом сверни, иди до стенки, стой там. У воротах отвори від куль. Дружина з дітьми в цей час сиділа у підвалі. Гранату хотіли в погріб кинути, дітей постріляти. Або дітей, щоб я сама сошла без дітей. Його вивели і казали: ну все, тепер ти вдова. І слідуюча. Сусід Антоніни Сашко після такого розстрілу ще досі не повернувся. Дружина шукала його всі 3 тижні окупації. Ходила до росіян вмовляти, щоб повернули чоловіка. Вона до їх ходить, уже як вони вийдуть, так видно ж їх. Вона туди вийде і каже: ну, де мій Саша? Вони: куди ви його увезли? Вони: он здесь. Он здесь. Такими смішечками. Так, зівали. Ну, просто насміхались над людиною. Про нього досі жодної звістки у селі. Антоніна живе біля місцевої церкви. Каже, росіяни влаштували там склад пального та боєприпасів. Заховались, кажу, під нашими кришами. Получається, під юбками, кажу, в нас заховались, під бабами заховались. Надія пригадує, як обшукували будинки. До неї в хату зайшло одразу 6. Каже, страх одразу зник. Ми вам привезли мир, кажу, вон, і потім вже пішло. Я, як, значить, вон з нашої землі. Він, типа, автомат вже. Я кажу: ну, стріляй, падло, стріляй, що ти можеш робити? Ну, уб'єш мене, ну, невже ти думаєш, сука, що ти всіх поб'єш? У звільнену Лукашівку поступово повертається життя. Люди виходять на двір. У Валентини в гаражі продукти для односельців. Син привіз гуманітарку. Єдина звичка залишається з часів окупації. Найцінніше – носити у кишені, щоб під час обшуків не знайшли. Вона у мене возле серця. Як же так, у мене всі фотографії тут. А якщо вб'ють, так вже вб'ють, вже що буде. Олександр Котенко, Андрій Кузьминок. Новини на Суспільному.